У центрі соціально-психологічної реабілітації «Барвінок» опікуються дітьми, сім'ї яких опинилися у складних життєвих обставинах та сиротами віком від 3 до 18 років. З нового року зможуть приймати й немовлят. Зараз тут живуть 30 дітей. З наступного року тут зможуть перебувати ще 5 дітлахів. На сьогодні в нас облаштована кімната для діточок від нуля до десь півтора рочки, а діти, які будуть від півтора до трьох років, вони будуть перебувати з дітьми в групі для дітей дошкільного віку. Там також є і ліжечка, і візочки. На сьогодні в нас є і харчування для діточок, навіть самих маленьких, є пелюшки, є весь необхідний інвентар, який там потрібен, бутилочки, поїлочки, все це є. Одяг передбачений і навіть зимовий одяг. В центрі реабілітації розповідають, їхні вихователі вже пройшли спеціальне навчання, щоб працювати з новонародженими. Крім того, з наступного року їх колектив поповнять ще 5 соцпрацівників. За малечою доглядатимуть цілодобово. З персоналом були проведені заняття щодо особливості розвитку таких дітей, як за ними доглядати, як з ними працювати, які заняття з ними можна проводити. Фахівці служби у справах дітей міськради Дніпра кажуть, у Барвінку створили всі умови для того, щоб дітлахи зростали в умовах, наближених до сімейних. Ми мали потребу у влаштуванні в ці заклади дітей від нуля до трьох років. Ми іноді влаштовували до закладів дітей, припустимо, родинного зв'язку, де братики та сестрички мали вік від трьох і вище, а дитинка, яка майже там до року, ми повинні були влаштовувати до будинку дитини, тобто розірвалася сім'я. Тому ми прийшли до цього рішення, що потрібно реорганізовувати ці заклади. Окрім Барвінку, з 2021 року у Дніпрі ще 2 центри соціально-психологічної реабілітації братимуть під опіку дітей від народження до 3 років. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».